900 не сходить на берег. Історія про піаніста, який народився на атлантичному лайнері і жодного разу не зійшов на берег. Навіть коли почалась війна і корабель було вирішено затопити, чоловік не покинув судно. Я народився на цьому кораблі і ніколи з нього не сходив. Всі бажання, всі вони у мене були тут. Я боявся прожити їх, тому я вирішив позбавити своє життя бажань, крок за кроком. Якщо хтось пройде зі мною, він побачить їх по одному на кожній сходинці. Усіх жінок світу я начеклував, коли грав для однієї жінки. Прозора шкіра, руки без прикрас, вона сиділа і кивала в такт моїй музиці, а коли вона пішла, то пішли і усі жінки світу. Діти, яких я ніколи не матиму. Я попрощався із ними, коли спостерігав за тим, як помирає хлопчик. Ця вистава, вона взагалі складний шлях не творчий має, а от такий чисто організаційний, тому що вона була зроблена і одразу почався карантин. І не так вже багато разів її вдалося зіграти. І ось тут у театрі запропонували, давайте 12 березня зіграємо виставу, а тут почалася війна. Але ми все ж таки вирішили виставу грати. Виконавець головної ролі Денис Астаф'єв каже, не мав часу репетирувати на новому майданчику, адже, як і більшість українців, цими днями кожну вільну хвилину витрачає на допомогу українській армії. Втім, незважаючи на незнайомий для актора простір, результатом задоволений. Додає, в умовах війни і на рівні мінус 2 поверхи під землею вистава зазвучала по-іншому, розкрила нові неочікувані сенси, вийшла ще більш емоційною. Мені здалося, що сьогодні прямо всі речі, які там, якісь жартики, які є в цій п'єсі, вони спрацювали. І це, мабуть, не тому, що я їх так класно розповідав, а тому, що всі зараз знервовані і всім хочеться якоїсь розрядки, і навіть найменший жарт, він сприймається дуже класно, тому, мені була така віддача від залу, я її відчув. Вхід на виставу був безоплатний, але організатори запропонували глядачам долучитись до збору коштів на потреби загонів Запорізької територіальної оборони. Загалом зібрали 5700 гривень. Новини на Суспільному. Запоріжжя.